Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитеся програму «Діалоги». І сьогодні спілкуємося з надзвичайно красивою ужгородкою 13-річною Даніелою Гвоздянською, яка щойно з поїзда привезла нам нагороду з Києва із конкурсу краси і стала перлиною, власне, із Закарпаття. Вітаю! Ми перехопили вас прямо з поїзда, адже ви привезли з Києва з конкурсу краси «Міні-світ краси України 2021» одну з самих почесних нагород – перлина. Які емоції ви відчули на сцені? Розказуйте, діліться. Я здобула номінацію «Перлина України» і мені подарували таку корону, кубок та дипломи. Це було як у вісні. Я тепер навіть не можу повірити, що цей титул дістався саме мені. Тому що всі дівчата були достойні цієї перемоги, і я дуже рада, що виграла саме я. Ну, перед тим, як я виходила на сцену, я дуже хвилювалася, але потім ці хвилювання трошки відійшли, і все було добре. Я дуже була щаслива, що я саме там була на цьому конкурсі. Ну, а власне, як готувалися до конкурсу? Адже це велика робота. Скільки часу? Костюми, кошти, постановка, презентація. Ну, все детальніше. Модельна школа «Астар», саме її директор, запросила нас просто там відвідати цей конкурс. Ми з вами погодилися і поїхали. Підготовка була дуже напруженою, адже в нас залишилося менше, ніж 3 тижні. І ми шукали сукні, український стилізований костюм, вечірню сукню. Також ми мали підготувати презентацію про наше місто і вірш. Мені допомагали батьки і, звичайно ж, викладачі модельної школи «Астар». Хочу їм подякувати за підтримку і за те, що вони мене підготували. Образи нам готували дизайнер Вікторія Міндак. Вона робить дуже шедевральні сукні. І всі судді оцінили їх за найвищим балом. На цих сукнях я відчувала себе дуже впевнено, і вони мені дуже сподобалися. Народній у мене була дуже гарна сукня, також від цього дизайнера. Цей коштик був надзвичайно важкий, але дуже гарний, із хрусталю. Ну, це виглядало дуже гарно, тому мені було неважливо, як чи мені важко, просто були дуже гарні емоції. Ми приїхали до Києва за тиждень до фіналу і нас готували кожного дня. У нас були репетиції по 6 годин і нас готували кожного дня. Ну, ми танцювали, вчили танці, у нас було 3 виходи, 3 танці. Даніела, ну а як проходив сам конкурс? Які там були номери, виходи? Що давалося легко, а що все ж таки було найважче? Ну, маленькі учасниці, їм було важко на репетиціях, тому що вони були надзвичайно важкі, дуже довгі, але вони змогли. І перший вихід – це представляли початок конкурсу, другий вихід – це були українські стилізовані костюми, і третій вихід – це був спортивний вихід з співачкою «Солока». Ми танцювали на її фоні, але судді, журі дивилися на нас. У купальниках у нас були фотосесії і зйомка. Найважче це були репетиції, а найлегше це, напевно, те, що ми вже були на сцені, і це були дуже гарні, круті емоції. Я зрозуміла, що всім дуже подобаються мої сукні, сукні дівчат, і хвилюватися не потрібно, тому що всі дівчата дуже гарні і, ну, можна не хвилюватися, тому що, ну, це просто конкурс, і тут ніхто нічого не буде говорити. Коли у нас були репетиції, я була впевнена, що я виграю, але потім, коли вже були оголошували переможницю, всього було 8 номінацій і 3 головні – це «Перлина», «Принцеса» і «Маленька королева». Ця номінація «Перлина» вже була передостання, і я хвилювалася, що я вже нічого не виграю, і все. І потім я почула свій номер, своє ім'я і фамілію, і була дуже щаслива. З дівчатами ми були як друзі, ми не відчували конкуренції, і завжди збиралися там в готелі, гуляли разом, і ми не відчували конкуренції. Насправді, секрет перемоги – це просто дивитися на журі і усміхатися, і вони були дуже хорошими, але справедливими. Які можливості з'явилися у вас після конкурсу? Які перспективи ви побачили? Навіть перед моєю перемогою мене запросили на обкладинку журналу «Космоледі» та «Mind People». Після перемоги просто мене теж запросили на фотосесії та обкладинку журналу. Більше всього мені подобається ходити по подіуму,
Також фотомодель, але більше всього це подіум. Ну, для того, щоб стати моделлю, я думаю, що потрібно розвиватися у всіх сферах. Це акторська майстерність, танці, дефіле і це все. Це все є в нашій школі, і тому я рекомендую школу Астар. Я готова для моделінгу на все, але все одно про забувати про когось я не дуже готова. Рік назад мама запропонувала мені відвідати модельну школу. Я погодилася, і з цього дня мені дуже все сподобалося, і я відвідую цю школу, приймаю участь в різних показах, фотозйомках і конкурсах. Мені дуже подобаються викладачі в цій школі, вони дуже хороші, добрі і навчають всьому, що потрібно. Я навчилася в цій школі дефіле, гарно ходити по подіуму, розкрила свої таланти та стала більш харизматичною. Більше внутрішньо я стала більш впевненішою в собі. Насправді нічого не змінилося, це залишилося так, як і було. Ну і що далі? Обрали професію моделі. Це буде кар'єра. Чи все ж таки бачите себе в іншому? В майбутньому я хочу побувати на міс Україна або на міс світу. І хочу підкорити Європу так, щоб про Ужгород знали всі. Якщо мені запропонують, я буду дуже рада відвідати всі конкурси і приїхати до Ужгорода з перемогою. Я презентувала Ужгород на конкурсі «Міні світ краси України» 2021, і мені дуже сподобалося, тому що Ужгород – це дуже гарне історичне місто, і воно подобається абсолютно всім. Планую професійно займатися моделінгом в майбутньому і хочу підкорювати Європу. В майбутньому я планую відвідати різні кастинги різних відомих брендів та приймати участь в їхніх показах. Ну, поки що я не знаю, куди я буду поступати, але планую бути моделлю. Ну, можна побажати тобі тільки успіху, легкої кар'єри. А вам, глядачі, дякуємо, що були з нами. Ви дивилися програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.